Учасники міжнародного пробігу «Мир Україні. Одна країна, одна мрія» дісталися польського міста Краків. Шестеро спортсменів, серед яких 9-річна дитина, жінка та чоловік на інвалідному візку, біжать 18-й день. За цей час здолали 1500 кілометрів, залишилося пробігти 700. Марафоном вони хочуть привернути увагу світової спільноти до війни на Донбасі. Про це розказав учасник пробігу Іван Арефьєв. Нагадаємо, стартували спортсмени 29 червня зі Слов'янська, фінішувати планують 30 липня у Берліні.